Запланована сесія Сумської міської ради не відбулася в зв'язку з відсутністю кворуму. 30 серпня у більшості депутатів, напевно, знайшлись більш нагальні справи, незважаючи на важливість і терміновість запланованих питань, зокрема і тих, що стосуються допомоги військовим. Дана сесія була не позачергова, а чергова. Питання, які повинні були розглядатися, це питання також бюджету і там виділення коштів військовим, там є субвенції, є безпосередньо кошти на виділення деяких предметів, які треба закуповувати виконавчого комітету. Все було узгоджено з військовими частинами, є розподіл по військовим частинам також коштів. Я не буду оголошувати саме яких, тому що там навіть назви частин ми не пишемо, але рішення було потрібне. Я думаю, що ми сесію будемо переносити на вересень місяць, це дійсно буде, мабуть, середина вересня, щоб не затягувати час, тому що те, що ми плануємо придбати, те, що ми плануємо перерозподілити саме коштами, це потреба військових і вона потрібна вже сьогодні. І тут не може гаяти час. А також важливе питання – це прийняття на облік вже гуманітарної допомоги автобусів, які прийшли з міста Огожу, Великопольський, міста Побратим. Також з міста Целі прийшли швидкі, також прийшов транспорт для соціальної сфери і гуманітарних організацій. Також види гуманітарної допомоги на виконавчий комітет, і ми повинні були їх розподілити. Також були кошти на ремонт автомобілів добровольчим формуванням. В принципі, все це буде винесено на наступну чергову сесію. Олександр Лисенко зазначив, що заяви про причину відсутності на засіданні надійшли тільки від 4 депутатів. Міський голова говорить, має надію, що депутати будуть більш дисциплінованими у виконанні своїх обов'язків. Депутати прийдуть з відпусток, мабуть, тому що я так розумію, що сьогодні не всі заяви надійшли від депутатів щодо причин неможливості бути присутнім на сесії. Я оголосив ті заяви, які були надані. Це були заяви від 4 наших захисників. Це Олександр Кисіль, це Константин Тихенко, це Олег Резнік, це Володимир Чепік, це саме ті, які зараз несуть бойову службу, які сьогодні воюють, і вони не були присутні зрозумілих причин, а інші, ті, хто не надали заяви і повідомлення, згідно закону про статус депутатів, вони розуміють, що вони зобов'язані бути присутніми на сесії, коли вона оголошується, коли вона збирається. Я думаю, будемо чекати причини, чому вони не з'явились, деякі депутати. Але якщо це відпустки, то я думаю, що в вересні місяці вже всі будуть зібрані, всі будуть одностайно присутні і будуть одностайно голосувати, тому що сьогодні наші пріоритети – це оборона, наші пріоритети – допомога Збройним силам, наші пріоритети – це охорона здоров'я, це реабілітація військових, це допомога внутріпереміщеним особам, це соціальна підтримка і соціальна допомога тим, хто постраждав внаслідок збройної агресії. Засідання сесії, яке не відбулось, планують провести найближчим часом.